Поздравили украинцев и парламентарии, однако вице-спикер Рады Ирина Геращенко напомнила, что за нардепами еще есть один должок. Це новий проект трудового кодексу. Якщо комусь закрутить там, знаєте, якось там уникнути внесення до нового проекту трудового кодексу, які зміни, що стосуються антидискримінаційних норм, це буде дуже серйозна загроза в сприйнятті Європейським Союзом України. Тому я вважаю, що парламент має тут виконати всі свої зобов'язання.